Аналізу передвиборчих перегонів у Івано-Франківську присвятили круглий стіл, який зібрав науковців і соціологів, представників громадських організацій та комітету виборців України. Надзвичайно короткий термін виборчої кампанії зумовив її особливу толерантність. Через обмеження в часі кандидати не встигли розгорнути діяльність своїх штабів у повній мірі. Тому як у президентській, так і в місцевій передвиборчій кампанії спрацьовує елемент впізнаваності. Основна конкуренція в одномандатному виборчому окрузі номер 83 зосередилася між двома лідерами електоральних симпатій. Соціологічні дослідження підтверджують, на старті досить відчутно була перевага одного, однак наразі пріоритети змінюються. Останні дослідження, які проводились, чітко виявили тенденцію, що зараз знижується підтримка Анушкевичуса і зростає підтримка Шевченка. Тобто стійка тенденція до зростання підтримки саме цього кандидата в процесі електоральних симпатій. Це зумовлено багатьма чинниками і, напевно, це є свідченням і ефективності проведення виборчої кампанії на загал. Той позитив, який напрацьований був кандидатами Янушкевичем і Шевченком, він спрацьовує і сьогодні. І тому перетікання сьогодні підтримки в голосах, він відображається на тих реальних справах. І я думаю, той кандидат, який сьогодні демонструє більшу активність і більший позитив, він буде і переможцем в даній виборчій кампанії. Нагадаємо, вибори відбудуться 25 травня. Активісти закликають мешканців не бути байдужими, прийти і зробити свій вибір.